Галасюк Віктор Валерійович. Доброго дня, шановні колеги. Для того, щоб євроінтеграція України набула реального економічного виміру, а не лише символічного, потрібно приймати економічні закони, які створюють робочі місця, залучають інвестиції, розвивають промисловість. Подивіться на цей графік. Це рівень доходів європейців і українців. Що ви бачите на цьому графіку? Хіба ці показники наближуються? Ні, вони віддалюються. Тобто рівень доходів українців дедалі більше відстає від рівня доходів європейців. Тому якщо говорити про євроінтеграцію реально, а не номінально, треба приймати закони, які міняють економічну модель країни. Тому, по-перше, наполягаю на винесенні розгляді парламентом законопроєктів інвестиційного характеру 6671-Д про безкоштовне приєднання до інженерних мереж за моделлю Сполучених Штатів Америки і Ізраїля, зняття одного з головних інвестбар'єрів. Треба приймати негайно законодавство про індустріальні парки і купуй українські плати українцям, тому що вони створюють привабливе інвестиційне середовище для розміщення в Україні заводів, виробництв, цехів, сплати тут податків, створення тут робочих місць. От яка економічна політика потрібна країні. Другий пріоритет – це захист малого і середнього підприємництва. Комітет промполітики прийняв рішення рекомендувати негайно розглянути 4 законопроекти на захист малого бізнесу. 5711, 6489, 7326 і 8277. Щоб контролюючі органи не кошмарили малий бізнес, перевіряючи законність зайнятості людей і так далі. Безумовно, має бути легальна зайнятість, але не можна перетворювати це на корупцію, на грабіж, на мародерство і тиск на малий бізнес. Тому треба негайно їх розглядати і приймати в парламенті. Важливим є блок законопроєктів про технічне регулювання і 30 секунд. Це законопроекти 7123, 6235, які також відповідають інтересам української промисловості. Крім того, комітет офіційно запрошує першого віце-прем'єра міністра економіки Степана Івановича Кубіва прозвітувати про результати діяльності Мінекономіки за минулий рік по ключових напрямам, по залученню інвестицій, про угоди про вільну торгівлю, які укладені, про той меморандум з Міжнародним валютним фондом, під яким стоїть в тому числі... Дякую.